сейчас каждый капитан по-разному. Хорошо, давайте так и сделаем. Можно я думаю? Ось так, усі разом перед початком виставки художниці посадили молодий ялівець. Ми вирішили доповнити відкриття виставки посадкою ялівця козацького ось на території біля бібліотеки Чижевського. Кущ вибрали неабиякий. Можжевельник козацький – символ світлого будущего этого города. Своїми жовтими кончиками, які як сонечко світяться, і які формуються по часовій стрілочці, що буде нам говорити о том, что время идет, вот, и все светлое и лучшее у нас впереди. Висадивши рослину, аматорки представили гостям виставки більше півсотні власних доробок. Краще, ніж живопис, ніхто не може висловити думки людини. А думки у нас сьогодні про одне. Ми хочемо дихати чистим повітрям. Ми хочемо бути щасливими в рідному місті. Мене, наприклад, щасливою робить улюблена робота, спілкування з друзями, з родиною і моє хобі малювання, яке, власне, тут сьогодні і представлено. Виставка триватиме місяць. Художниці мають наміри і надалі малювати та опікуватись питаннями екології. Валентина Шаповал, Лара Гуріна, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.